громадське у прифронтовому місті Оріхів Запорізької області. Під одним з наших відео ви писали, аби ми частіше знімали репортажі з цього південного напрямку. В Оріхові ми вперше. Місто ледь не щодня, а навіть і щогодини обстрілюється російськими військовими. Життя тут перемістилося у підвали. В подвале? А сколько мы, наверное, с октября, ноябрь, декабрь, январь, 3 месяца. Холодно як стало. Около 3 месяцев, да. Холодно стало. А хто це обладнав, це приміщення? Кто это помещение оборудовал? Это, оно так и было. Тут дворники находились. Дворницькая раньше была. Да. Тут дворники находились. У нас тоже приход был, видите, повыбивало и даже трубу. Да, да. Тут тоже опасно. Это просто как пункт обогрева у нас. Ну и в крайнем случае, если мы тут, ну, то мы выскакиваем туда между стенами. Там стоим. Как только поставили печку, была вывеска, пункт незламности, и сразу же прилет сюда был. Мы так испугались. Где-то 12:30 было. Сидим и не знаем, как идти. Думаю, боже, как пришли, а в квартире что делается. Ни стекол, ничего. Есть вода? Техническая. Техническая? Да. Потопите его. А? Нет, техническая. Ну, не работает кран. Зріть, бо там дуже по підвалу далеко йти. В 51-м. 51-му. Кирпичний дом. Подвале. Кирпичний дом, да. Да, в підвалі. Там с той стороны, со Детська стороны площадка садика. оттуда. Да, да, Оно. там І есть. там тільки фонарик беріть, бо там далеко йти, ви там, і голову, я от То ходили к нам, у вас прийом не хорошие прохожу, ребята. головою стукаю. Боитесь? Мы уже привыкли. Їздили, то їздимо, але робиш перерву, ну я маю на увазі, якийсь час не їздиш в такі місця і вже знову стає страшно. Ну, страшно постійно, але я маю на увазі, якщо порівнювати страх, то... Первое время очень страшно было, так страшно. А теперь мы уже научились различать. Ну, не всегда. Где прилеты, где отлеты. Я, конечно, боюсь, потому что я 3 раза под осколки попала. Первый раз очень страшно было. Очень. Это вообще даже не передать словами, как страшно. А потом уже так, неожиданно тоже. Вот так даже не верилось, когда первый раз прилеты к нам были. И я думала, что где-то в метре, и думаю, ой, как это так, вырвался кусок асфальта и опять упал. Ну, смотрю, а это железо. Вот так. И мог бы на меня попасть. Ну, как-то так. Не думали виїхати? Поїхати звідси? Ні? Чого? Не знаю. Я и так была 15 лет в Греции, приехала сюда, купила себе жилье. Дети у меня не здесь, за границей. Но решила уже тут остаться. Как будет. Судьба всегда при себе, куда бы ты ни поехал. Місто почали обстрілювати 1 травня. Оце поздоровили зі святом. Оце 1 травня обстріляли Заводський мікрорайон. І це були перші жертви. Оце ось один снаряд сюди прилетів, вторий у другий поверх. У другий поверх. Але сюди, я так розумію, часто прилітає. Ну, Да, останні да, було да, потім да, ще да. обстріли. Да. Тобто по вулиці, по відкритій місцевості краще пересуватися на якомусь транспорті, щоб швидко хоба і в яке-то сховище, тому що в будь-який момент може прилетіти. Це підвальне приміщення.
приміщення міської ради. Ну, до війни воно потребувало ремонту. Зараз ми тут зробили пункт незламності. Оборудували теж це кімнати для наших працівників. Тут залишилося 5 працівників з всього апарату. Ну, ось зараз ви бачите, що люди прийшли на прийом, і Олександр Петрович це волонтер, який вже більше, мабуть, 9 місяців з нами тут працює щодня. Дуже багато волонтерів допомагає нам, місцевих людей, які приходять і кажуть, ми хочемо допомагати. І роздаємо тут хліб людям, гуманітарну допомогу роздаємо. Ми роздали майже 1000 буржуйок на сьогоднішній день. Дехто встановлював в будинках, дехто встановив у підвалах. Я особисто живу в підвалі, і в мене теж там стоїть буржуйка, і оце вже ми так живемо 12-й місяць. Багатоповерхівки у нас дуже пошкоджені. Із 56 жодної не залишилось, куди би не попадало. Приватного сектору дуже багато пошкоджено. І сьогодні вночі у нас знову горіло 3 будинки. Нас обстріляли фосфорними бомбами. 3-й день вже горить у нас школа. Ми намагаємося її в зв'язку з тим, що обстріли дуже інтенсивні. І от у нас так урагани, гради, смерчі. По нас гатять всім, чим тільки можна. Були такі періоди, що в день це те, що ми тільки нараховували, це 324 прильоти, це те, що встигли. Буває по 8-12 годин ми не можемо вийти з підвальних приміщень. По-різному буває. Так, фу! Фу! Дуже багато залишилось у нас тваринок на сьогоднішній день, а у нас теж кормлять їх волонтери. Зараз встановили ми 5 стаціонарних кормушок, розвозимо корм і крім того, дякувати Богу, дуже багато громадських організацій допомагає, люди самі кормлять, тому що дуже багато тварин залишилось. Здравствуйте, ребята. Дивіться, щоб Валерка не заскочив. Добрий день. Добрий день. Закривайте. Моя поможечка, це Здрасте, здрасте, мої вона мені хороші. допомагає ось як голова квартального комітету по вулиці Лесі Казав, не Українки. будеш допомагати, не буду працювати. Да, Ну, так що приходиться допомагати і працювати. зараз ми вам покажемо, в яких условиях ми тут живемо. Так, пішли. Собачки, кошечки у нас Ну, у тут. нас в основному, ви ж там, мабуть, були просто так, дивилися, що люди живуть, а в нас тут міні-приют. Да, в нас тут міні-приют. У нас 60 котів і 20 собак. Ну, собаки трошки по вулиці, а коти в основному більше 30 штук у нас. Вон дирочка, вони заходять, виходять, і з нами в підвалі живуть, і в вольєрі тут у нас І в хаті, багато, і на вулиці. і в хаті здрасте. також живуть. Та, ну і в хаті ж теж В хаті там понятно, собачок, що пускаємо. кошечок. Так що заходьте, покажемо. Да, заходимо. Здорово. Ось ми щойно ось чим ми займалися перед тим, як ви приїхали. Ось дивіться. Оце ось чудо виложили. Оце якраз до обід ми зробили. Вчора Вітя порубав, а сьогодні це ми склали. Якраз оце дровничок. Оце наша Катруся. Добрий день. Так, можна, звісно, можна. Да. Там у нас теж круто. Ради гостям. А це ж городик у нас. І хочеться ж посадити його на весну. Так що А дуже мені цікаво. Так і буде. снилися цвітучі абрикоси. Сьогодні тьоть Катя, ви Я встали? удивилася. Давайте по одному, бо вже... Така в нас Де Вітя їх подівав? десь Вітя сховав. Ну, так чуть менше того таку. От. І не один раз. Валя ще раз знаходила, і я знаходила. А он дивіться, я вам хочу показати, там он дивіться, бомбоубіжище. Рексі! Ось гляньте. Рексі, де ти, Рексюша? Вилазь. А там он собі бомбоубіжище, Рексюха вирив, вон там. Он, бачите, під шифером. Рексік, Рексік. Он, апа, ось гляньте я, бачите, бомбоубіжище наше. А цей лохматий не вміє. Боїться, а не вміє. І через те... Я вам покажу. Оце ж дивіться, як її бідну покоцало цю нашу хатку. Бачите, що робиться? Це ж якраз прильот був. Тут вікна немає. Зашивали, вибило вікно. Ось так. От туди прильот був, можете сфотографувати. Он там якраз під черепицю туди встряло. Бачите, он там якраз отак перелетіло, і там черепицю встряв, у нас прильот там був. Так він узяв її тією лопатою, хотів убити. Череп розбив їй. Так ми оце забрали її до себе. Жулька, по жопі. Вижила. Нельзя. Жуля, нельзя завидувати. Ти бачиш, яка? Бросали, на вулиці були, пускали. Що ж вони по вулиці бовтаються? Жуля, Хай вже, кажу, живуть, разом будемо.
Я кажу, як можуть люди себе чувствувати, оті, що видумують оце всяке оружие всяке. Я б їх судила. Це ж кошмар один. Знати, що це для того, щоб убити людину. Щось мечтається так затихнуть, а я думаю, я й те посадю, ще не посадила. От. А чи доживу, не знаю. Хочу. Якесь моторошне. Нам казала міська заступниця міського голови, що базар відкривається, але просто він з 9 ранку може працювати. Я так зрозуміла, що це якась ярмарка приїжджає, типу виїзна, виїзний базар. Але ні, ми от знайшли просто розтрощений базар. Я так розумію, що вона казала саме про нього, що тут деякі ларьочки, які вціліли, вони відкриваються. От, все рівно. Навіть попри те, що Оріхів постійно обстрілюють. Не знаю, чого хто взагалі може. Ви вивозите нею людей? Вона Людей, зараз да. їздить, да? Люди їздять туди-сюди, приїжджають, перевіряють домики, дивляться за домиками. Кожного дня. Да, маршрутки ходять кожного дня, ховають із-за того, знаєш із-за чого. Прильоти у нас завжди оттуда. Ось, бачиш? Оттуда, завжди йдуть туди, да, йдуть прильоти. І завжди ховаються під стіни. Туди воно везде, от. Бачиш, от там прильот. А там же ж люди торгують там. На площаді люди торгують. А, нам казали, що Да. базарчик у вас буває. Байда пролетіла. Та тут, я ж кажу. Назбирали. Вони просто, розумієш, я розумію воїни, які воюють проти воїнів. А вони воюють проти жителів, проти мирного, проти домиків вони воюють. Вони не воїни. Воїн має вийти в поле, там позиції, по позиціям стріляють. А вони починають нас фосфорні кидати, всю фігню. У нас кожен день летить і летить і летить. Вони нам тільки безплатно, казапи, дають снаряди. Хочемо, не хочемо, але вони нам дають їх. Вони думають, що ми їх бояться будуть, а вони нас бояться. Ми на своїй землі.
Багато людей їздить отак туди-сюди. Туди-сюди, так. Да. Ну вони просто в Запоріжжі побудуть, приїжджають сюди, подивитися за домівкою, приїжджають, подивляться і то обратно. Людям нікуди діватися. Скільки це коштує доїхати так? 80 гривень. 80 гривень. Так воно хоч хорошо, люди їздять. Ну і люди, Кірова ж, Камишеваха. да, люди ризикують, але вони їдуть. А раніше бувало просто Ну скільки? 17 було тисяч, так? Да. Ну, зараз, 14 там казали. Ну а зараз, якщо 1000 наберемо, ні, мабуть, ні. мабуть, ні. Зараз, пожалуйста, наші мери де? Запорожжі. Наші вибранці де? Запоріжжі. Світ нас є. А тепер дивіться сюди. Беремо громаду, Преображенська громада. В їх світ є. В їх малейше, вони одразу визивають електриків. У мене вдома вже 5 місяців немає світа. Слышал, що він розказував? Ну, що чоловік з вантажівкою казав, що приїхав роздавати гуманітарку, тільки вийшов за двері машини і пішов там в кінець, і прилетів град прямо на переднє скло. О. Собаки цікаво, що там. Підемо? Чого? Ну, бо гради лягають. Я думав, там безпечно, де ти сидиш. Ні. Ну, типу, відносно, дуже відносно. Ну, пішли.